Селище Водяне – 2 кілометри від Донецького аеропорту. Саме тут президент вирішив підписати указ про 5-ту хвилю демобілізації бійців з передової. Я підписую указ президента про звільнення в запас військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, призваним під час 5-ї черги. Я думаю, це гарно, президент так вважає мені. Додому мають повернутися близько 17 тисяч воїнів. Тих, хто бажали і далі захищати батьківщину, президент запросив продовжити службу за контрактом. Після візиту у Водяне Петро Порошенко відвідав і легендарний блокпост «Республіка міст» біля Пісків Донецької області. Тут він нагородив за службу бійців з 128-ї бригади. Нагороджений державною нагородою орденом Богдана Хмельницького 3-го служби. Дуже українському народу. Потім за словами президента, подальша перспектива мобілізації залежить від ситуації на фронті та дій агресора. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Вісті.